Ми проводжаємо 2017 рік. Скажемо відверто, це був один із найскладніших років в історії України. Важкі, перш за все, тому, що для нас це був рік прощання з ілюзіями. Нам усім стало остаточно зрозуміло, що з корупційної влади, котра тримає в заручниках мільйони українців, ні про що домовитися не можна. Люди не вірять владі і не сподіваються на неї. Як нам вдалося протриматися? Завдяки волонтерам, підприємцям, військовим, активістам, всім тим, хто робив свою благу справу, не дивлячись на байдужість і недбалість влади. Ми пройшли 2017 із надією. Дивимося, 2018 рік завдяки саме цим справжнім, непідкупним, незламним громадянам України, які день за днем робили все неможливе, супереч всім перепонам, боролися, творили, вірили, досягали. Такий народ нікому не перемогти, ні Путіну, ні українським олігархам. У цьому році влада зробила все можливе, аби позбутися мене і моїх прибічників. Незаконно позбавила громадянства, організувала інформаційну блокаду, намагалася не пустити до країни, намагалася арештувати, висунувши брехливе звинувачення. Але нічого не вийшло. Не вийшло тому, що влада побачила, я не самотній в своїй боротьбі. Нас тисячі, десятки тисяч, мільйони. Моєю головною ілюзією була щира певненість в тому, що, не дивлячись на всі інші недоліки цієї влади, з нею можна домовитися. Домовитися про те, щоб Україна стала на шлях реформ і змін, і швидкого розвитку заради майбутнього всіх українців. Включно зі старої еліти, котра могла би знайти собі нове місце в новій країні. Вони не вірять в Україну, а ми віримо. Тому потрібно ставати до справи нам самим. Ми втратили ілюзії, але не дозволимо забрати в нас надію. У нас все вийде. Владу корупціонерів потрібно прибрати в мирний спосіб, щоб держава могла вільно дихати, розвиватися далі і розпочати нову сторінку своєї історії. Перед Україною постало три найсуттєвіших завдання. Перше – перемогти агресора. Будь-які домовленості з ворогом про мир – це ілюзія. Домовитися про мир з Путіним, як я сам знаю з особистого досвіду, це те ж саме, що домовитися про боротьбу з корупцією з нашої влади. Тобто мир настане лише тоді, коли ми створюємо сильну армію і змусимо ворога звільнити нашу землю. Друге завдання – перемогти бідність. Сором, коли держава з величезними багатствами і можливостями у самому серці Європи – найбідніша на європейському континенті. Наша мета – запустити українське економічне диво і протягнути руку допомоги тим, хто страждає сьогодні від непомірних тарифів, захманних цін на продукти харчування та ліки, відсутність якісної, доступної медичної допомоги. Економічне диво працюватиме на всіх, а не на купку олігархів. Третє завдання – перемогти корупційну систему, побудувати принципово нову державу. Нам потрібен уряд як сервіс. Невеликий, компактний, ефективний, з рівними можливостями для кожного українця, а не кумовством, як сьогодні. Справжнім розподілом кілок влади, справедливою судовою системою, справжньою свободою слова. Що нам потрібно для вирішення цих головних завдань? Перше – змінити владу мирним шляхом. Не потрібно падати в відчай і опускати руки. Не потрібно мовчати і продовжувати терпіти цю владу ще 2 роки. 2018 має стати роком мирної, безкровної української революції. Революції свідомості, революції реальних змін і реформ. І мета – остаточний демонтаж старої корумпованої системи, яка за 4 роки
довела свою неспроможність керувати країною і продемонструвала небажання втілювати реформи. Нам потрібно досягти прийняття законів про імпічмент президенту, про зняття депутатської недоторканності, про нову виборчу систему, про антикорупційний суд. Як ми можемо досягти таких законів? Лише кількістю людей, що підтримують ці ініціативи, виходячи на мирні акції протесту. З кожної акції наші ряди стають щільнішими, і в новому році кількість обов'язково переросте в якість. Говорю це як старий революціонер з досвідом. І тоді владі доведеться виконувати наші вимоги. Мова йде не лише про зміну влади. Перш за все, ми маємо говорити про план реформ, який ми маємо провести дуже швидко, прийшовши до влади. Наша мета на наступний рік – зібрати інтелектуальну еліту, справжню еліту країни, розробити план позитивних змін для України, донести його до кожного українця, щоб всі зрозуміли, що Україна – неприречена країна, де неможливі ніякі позитивні зміни. Відразу ж після Різдвяних свят я, мої товариші та єдинодумці беремося до відбору та навчання нових команд майбутніх депутатів, міністрів, суддів і прокурорів. Нових українців, нових спартанців, здатних побудувати нову систему і нову країну. Шановні співгромадяни, я знаю, що з кожним роком вам все важче накривати свій новорічний стіл. Як ви переживаєте за майбутнє ваших дітей? Щоб вони залишались в країні, щоб у них було майбутнє. Я знаю, що це все дуже важко для вас. Але я переконаний, я хочу, щоб ви знали, в кожному селі, в кожному українському місті, в кожному куточку, все це пройде. У нас буде краще. Цей кращий час прийде дуже швидко. Це обов'язково буде. І ми разом його зустрінемо. Новорічні свята – це завжди віра і добро, радість і надія. Я вірю, що на Україну чекає велике майбутнє. Українці, вітаю вас з Новим роком, Різдвом Христовим. Щиро бажаю здоров'я, щастя, добра та удачі. Тільки разом ми можемо побудувати своє майбутнє, майбутнє великої країни. Я переконаний, що Україна стане не просто сильною європейською наддержавою, а справжнім цивілізаційним дивом, яка буде працювати на кожну українську родину, на кожного з вас з таким дивовижним народом. Неповторною історією і природними багатствами ми обов'язково цього досягнемо. Любі мої, радісних і веселих свят! З Новим роком! Слава Україні! Шановні українці, цей рік був роком боротьби за незалежність України, за її майбутнє. Одні українці воювали на Східному фронті проти зовнішнього агресора за цілісність країни, за мир, за незалежність. Інші українці воювали проти внутрішнього ворога України, корупціонерів від влади. Всі ми чудово розуміємо, що не подолавши корупцію, ми не отримуємо перемоги на жодному з фронтів. Це прекрасно розуміє кожний чесний українець. Тому у новому році я бажаю всім нам сили, натхнення, мужності, сміливості у боротьбі за справжню Україну, справжню європейську країну, якою будуть пишатися всі, і наші діти, і наші батьки, і дорослий, і малий. Для цього у нас є все. І прекрасні люди працьовиті, і прекрасні родючі ґрунти, і високоосвічені професіонали. І найголовніше, що в нас є, це воля до змін. Воля отримати ту країну омріяну, за яку ми повстали 4 роки назад. Дорогі українці, бажаю вам в новому році щастя, здоров'я, домашнього тепла і затишку, Божого благословення на весь наступний рік. Нехай наступний рік буде переможним для кожного з нас і для України. З Новим роком та Різдвом Христовим!